Привіт, друзі! Зіркові новини! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Ми починаємо. Телеведуча Алла Мазур розповіла, що не трапила на шахраїв на своїй сторінці в інстаграм. Знаменитість повідомила, що її акаунт в Телеграм був зломаний, і шахраї відправляють повідомлення від імені Алли Мазур і просять позичити гроші. Тому ведуча закликає не реагувати на такі повідомлення, які надходять з її номера мобільного. Зараз Мазур змінює налаштування, щоб шахраї не мали доступу до її аккаунту. В мене всі, хто має мій номер телефону, не реагуйте, будь ласка, на повідомлення в Телеграм від мене прохання позичити гроші. Мій телеграм зламали шахраї. Зараз змін. Нью налаштування висловилася ведуча, А Ламазур закликала користувачів бути обережними та відповідально ставитися до заходів безпеки, щоб захистити свої акаунти від шахраїв. Перевірте, будь ласка, і свої налаштування, зробіть двофакторну аутентифікацію. Якщо це не налаштували, будьмо уважними і обережними. Закликала ведуча. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свої думки в коментарях. Нагадаємо, нещодавно і акторка Ксенія Мішина стала жертвою шахраїв, які вкрали в неї 15 тисяч гривень. Це справді неприємний інцидент, який Ксенія Мішина розповіла в своєму фотоблозі. Вона поділилася тим, що стала жертвою недобросовісного байера, який запропонував їй прорекламувати свої послуги на своїй сторінці. Акторка погодилася і висунула свої умови та гонорар. Однак, перш ніж порекомендувати акаунт своїм підписникам, вона вирішила перевірити послуги самостійно. В результаті вона домовилася з Баєром про те, що в обмін на. Замовити одяг. На жаль, Ксенія виявилася в складній ситуації. Вона взяла одяг на більшу суму, ніж було узгоджено угодою на Бартер. Щоб врегулювати ситуацію, акторка додатково сплатила Байеру 15 тисяч гривень. Проте пізніше вона була здивована, коли виявила, що сторінка замовника реклами була видалена, а на новій сторінці вона була заблокована. Кошти так і не були повернуті Ксенії. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш телеграм-канал та тік-ток. Почуємося.